От в Італії побили журналіста і оператора телеканалу «Рей», які розслідували справи мафії. Журналіст Даніеле П'єрвінченці та оператор Едуардо Ансельмі приїхали у пляжне містечко Остія, що поблизу Рима, знімати місцеві вибори. Хотіли з'ясувати, чи має один із кандидатів зв'язки з мафією. Журналіст, каже, півтори години допитувався про це у брата ватажка мафії, той питання ігнорував, а потім роздратувався і вдарив журналіста лобом у ніс. Оператора ж побив палицею. Він не був агресивним до тієї секунди, коли зненацька вирішив ударити мене і розкласти мені носа. Він був на вигляд як звичайні люди, яких ми щодня знімаємо. Таке насильство в Остії лякає мене.